Добрий вечір. Ток-шоу «Ми» в ефірі. Мене звати Дмитро Кобець. За принципом рівності, відкритості ми шукаємо відповіді на гострі запитання, аби ви знали більше. Сьогодні говоримо про наступне. У Кропивницькому завершилися перші безкоштовні курси української мови. Проєкт, організований громадськими активістами, підняв на поверхню проблеми, які, ну, за логікою, повинні зникати ще під час отримання шкільного курсу освіти. Чи знають у Кропивницькому рідну українську, я б ще додав, літературну мову? Що легше, навчити українську іноземця чи боротися з суржиком? Про це ми говоримо із наступними учасниками. Сергій Анатолійович Михайльонок, координатор проєкту «Безкоштовні курси української мови». Добрий вечір. Добрий вечір. Наталія Миколаївна Вельгун, викладач проєкту «Безкоштовні курси української мови для державних службовців». Добрий вечір. Добрий вечір. Інна Миколаївна Бойко, теж один з викладачів цього ж самого проєкту. Добрий вечір. І слухачі. Сергій Вікторович Грічушкін, працівник апарату Кіровоградської обласної ради. Добрий вечір. І Данило Бодюл, учень 24-ї школи Кропивницького. Добрий вечір вам. Поганий той громадський активіст, який не мріє стати політиком. Сергій, ви можете довести, що проєкт «Безкоштовні курси української мови» – це не засіб для піару, як для організаторів, так і слухачів? А проєкт просто несе практичну користь. Ну, я вам хочу сказати, що виправлю вашу помилку. Ви сказали, це перший у нас. Черговий. Черговий. Це вже четвертий курс наш пройшов. От, і буде на цьому тижні завершуватися наш курс, четвертий вже сезон. От, піару тут зовсім ніякого немає. Я вам скажу, що до нас зверталися багато людей, які хочуть покращувати свою українську мову, розмовну свою мову. І маючи можливість співпрацювати з такими гарними викладачами, як Наталя Миколаївна Вельгун і Інна Миколаївна Бойко, ми домовилися і створили такі курси для того, щоб допомогти нашим кропивничанам сьогодні вже краще володіти українською мовою. І після того, як у нас пройшов перший курс, перший сезон української мови, у нас були контакти із обласною радою, з обласною державною адміністрацією, і запропонували такі курси розпочати і для держслужбовців. Через те, і я вам хочу сказати, треба в людей спросити, чи користь їм є від цього, чи ні. Але жодної людини, яка в нас прийшла, а в нас це прийшло вже більше сотні людей через наші курси, жодного незадоволеного слухача не було. Хоча це були і росіяни, були молдавани, були люди із Африки, Гаяна, да? По-моєму, чи Ганна. От. Всі були задоволені, всі були... хочуть далі продовжувати вчити. Четвертий курс вже завершується, так? Сезон, я так розумію, що можна говорити за три попередніх так точно. Хто були слухачами? Хто приходив? Ну, я так розумію, що приходили як учні, держслужбовці, іноземці. Відповідно, їх ділили на групи. Чи вони разом всі займалися? Скільки годин це тривало, ну, весь курс? Яка практична складова цього процесу? Дуже різні люди приходять. Ми, коли приходять до нас охочі навчатися, ми їх тестуємо, визначаємо рівень їхній. І як минулого року ми робили, за досвідом минулого року, то ми робили дві групи. Це були україномовні люди, але яким потрібно було попрацювати над суржиком. І були іноземці, яким потрібно було вивчати українську мову від самого початку. Ці дві групи окремо працювали за різними програмами. І що стосується державних службовців, у нас є досвід роботи з цими групами. Ми практикуємо трохи інший напрямок. Ми проводимо навчання у них, ну, в їхньому робочому графіку, на їхньому робочому місці, тобто в приміщенні. Зараз це в приміщенні обласної ради. Здається, це чи конференц-зал називається у вас, так? У конференц-залі ми там зустрічаємося і проводимо заняття. Нам дозволили їхнє керівництво в їхній робочий час працювати над удосконаленням української мови. За досвідом минулого року я працювала із бібліотекарями у бібліотеці Чижевського. Ми так само домовилися з керівництвом і працювали із ними у бібліотеці. І з цими групами, що стосується бібліотекарів, державних службовців, ми відпрацьовуємо суто їхній напрямок, те, що їм потрібно. Державні службовці цього року показали доволі непоганий рівень володіння українською мовою, тобто я би сказала навіть високий. Вони грамотно
грамотно пишуть, вони грамотно говорять. Нам потрібно було відпрацювати лише окремі питання. Збагачення лексики, підбір синонімів – це в них хворе питання, тому що часто вони пишуть свої офіційно-ділові папери, і повторення однакових слів, їм потрібно ці слова чимось замінювати. Тому ми працювали над синонімами, над семантичними відтінками цими слів. Також ми відпрацьовували наголоси багатьох слів. Тобто окремі такі напрямки. Я спочатку вивчала, що їм потрібно відпрацювати, і потім ми за тими питаннями готувались і відпрацьовували. Інна Павловна, скажіть, будь ласка, ви скільки вже курсів провели? Ну, це не перше, я так розумію, для вас. Для мене це був перший. Перший. От тим більше цікаве буде ваше враження. Це на що схоже? На курси іноземної мови такі класичні? Ну, ми, звичайно, орієнтуємося на тих людей, на тих слухачів, які прийшли до нас, в нашу групу. У Наталії Миколаївни трошки інше, це держслужбовці. У нас люди різні. Різного фаху, різного мовного стажу, досвіду. Тому у нас приблизно так само було для початку. Опитували, які б теми хотіли розглянути на курсах. Одна з найбільш таких оригінальних і неочікуваних – це лайливі слова. Як висловити свої… Для держслужбовців? Ні. У нас не держслужбовці. Хоча, можливо, і держслужбовцям також потрібно таке. Можливо, і, напевно, для кожного із нас. Як висловити негативні емоції, але, звичайно, в межах. У нас жодних обмежень немає. Ні за віком, ні за статтю, ні за професію. Ну, ось Даня у нас наймолодший. Всі інші, звичайно, старші за віком, але молоді душею хочуть до навчання. Ще секунду. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ось четвертий курс? Ну, Інна вперше, ви фактично вже в четверте. Сергій бачив всіх, хто приходив на ці курси. Рівень володіння мовою для пересічного кропивничанина, він сьогодні який? І в чому головна проблема? От я в підводці сказав, вжив таке слово, як суржик. Власне, суржик є найбільшою проблемою сьогодні у ступені, у визначенні якості володіння мовою. Чи все ж таки це просто недосконалий рівень знання, збіднілий лексичний запас, ну, словниковий запас. В чому головна проблема? Ви знаєте, найбільша проблема за досвідом всіх наших чотирьох оцих сезонів, які ми навчалися, це можливість слухачів спілкуватися українською мовою. У нас, ну, це наша біда, те, що у нас в Кропивницькому не зовсім поширена в обіході, так будемо говорити, українська мова. І можливість знання мови і можливість спілкуватися українською мовою знімає такий, знаєте, якийсь запобіжник. І люди починають спілкуватися в магазинах, в тролейбусах, в автобусах. От знять оцей запобіжник. І в оцій аурі українства от якраз і знімається він. От найбільша проблема. Допомогли б курси ось здолати саме цей психологічний запобіжник і почати спілкуватися? І якщо можна відверто, викладачі радили вам, вимагали від вас, ну, в межах своєї компетенції, вимагали від вас спілкуватися українською поза аудиторією, де ви вивчали мову? Ні, вимагати не вимагали, тому що як можна вимагати насильно, це зробити не можна. Насильно любов до мови нікому ж не нав'яжеш. Але можна сказати, що саме уважне ставлення до мови і можливість розширити свій запас, глянути словарний запас, глянути з іншого кута на це питання, це, можливо, і спонукає саме кожного особисто, спонукає до переходу на українську мову, до спілкування і в повсякденному житті українською. Ви це робили? Ну, іноді і так. Інна, все ж таки, скажіть мені ви, будь ласка, який рівень? В чому головна проблема? Що б ви зробили інакше під час наступних курсів? Тому що, знаєте, от коли слухачі кажуть, що важко спілкуватися в побуті, то я так розумію, раніше, ну, мені в свій час радили просто більше читати, от і все. І курси тут, ну, що курси? Курси – це спрямовування. Я, можливо, трошки інакше відповів на ваше запитання. Хто, риторичне запитання, хто мені винуватий, що я не володію англійською, польською, іншими мовами? Моя лінь.
Тому ви сказали про суржик, він безперечно є. Але для того, щоб подолати цей суржик, крім того, що треба долати і психологічний бар'єр, треба ще інтелектуальні зусилля. І треба захотіти їх докласти. От, напевно, мені здається, що ось це найбільша для нас проблема. Коли ми кажемо, а для чого воно мені треба? Я знаннями української чи будь-якої іншої мови не нагодую, не заплачу в транспорті. Тобто ми не бачимо, на жаль, дотепер, на 25-му чи 26-му році нашої незалежності, ми не бачимо доцільності вивчення української мови. Рівень тих слухачів, які от приходять до мене на ці курси, він різний. Є люди, які родом із Росії, але більших патріотів, найбільш завзятих слухачів, годі шукати. Є люди, яким українська мова потрібна для роботи. Але переважна більшість слухачів, їм українська потрібна, як кажуть, для себе. Тобто вони готові навчатись. Я сказала, що Данія у нас наймолодші, інші старші, суттєво старші люди. Але вони навіть в своєму віці не лінуються працювати інтелектуально, не лінуються розбиратися в отих от нюансах значень слів, працювати над орфографією. Вони цього хочуть. Ось, напевно, це для нас найбільша проблема. Коли ми захочемо, коли ми знайдемо внутрішню мотивацію для себе вивчення української мови, тоді і суржик нам буде не на заваді. Якщо ми відокремимо тих, хто є етнічним росіянином, чи навіть приїхав з Росії, тепер прийшов на курси, тут все. Тут однозначно їм плюс. І навіть я б не казав би, який буде в них рівень знання мови вже по виходу з цих курсів. Про місцевих слухачів. От яка найбільша прогалина у них? Це шкільна програма, і в чому там найбільше недопрацювання? Чи це просто з часом все стерлося, відсутність спілкування в побуті, і ось мова забувається, правила орфографічні забуваються? Ні, шкільна програма, вона справді не орієнтована на розвиток усного мовлення. Тобто це насправді таке є. Але питання ще в тому, що Інна Миколаївна сказала, питання в бажанні просто практикувати, використовувати в своєму побуті ті знання, що ми отримуємо. Ми просто не практикуємо, не використовуємо, таким чином вони залишаються в нас на рівні теорії. І суржик, я би сказала, це швидше вже наслідок недосконалого знання мови. Тобто не можна сказати, що це дві різні проблеми. Це одна і та ж, просто оскільки ми не вміємо користуватися своєю мовою, ми не хочемо інтелектуально працювати, то ми використовуємо ті слова, що є в нашій пам'яті, і таким чином спотворюємо нашу мову. А я все ж таки б нарікав би на шкільну програму, навіть не на шкільну програму з мови з українською, а на, ну, скажімо так, на ту атмосферу, яка панує в сільських школах. Тому що, ну, як не крути, якщо людина чи учень спілкується з викладачем на уроці там української мови, от один варіант, а решту, що інакше, ні. Вона так, як говорила з Сужиком, так і говорить, тільки на це ніхто не звертає уваги. Данило, ваша участь мене найбільше дивує в цих курсах. Вам це для чого? По-перше, це дуже цікаво. Наша мова дуже милозвучна, навіть фонетично. Це неймовірно вивчати мову, саме цю мову. Я декілька років тому навіть соромився балакати українською мовою, але зараз я у побуті, в громадському транспорті розмовляю українською мовою, і якщо мені, наприклад, цієї осені ще не відповідали українською, то я бачу, що почали відповідати українською, почали в нашому місті більше розмовляти саме українською мовою. Курси не дають збільшення відсотку тих людей, які відповідають вам українською. Ви навчаєтесь в школі? Розмовляти правильно. Ні, я розумію. Ви навчаєтесь в школі. У вас скільки уроків мови? Три, здається, дві. На тиждень? Усього дві години. Для нашої мови. І літератури дві. І літератури також дві. Цього недостатньо для того, щоб опанувати мову шкільного курсу з першого, там, ну, чи навіть з 5 по 11 клас? Наша мова досить велика, тому я думаю, що цього недостатньо для опанування. Всього дві години української мови на тиждень. Це дуже мало. Навіть практикуватися, розмовляти українською мовою на уроці. Дві години занадто мало. А ви ось так. Але ж на уроках мови ми вивчаємо мову як науку. А в побуті нам потрібна культура мовлення. Ось тому і курси – це додаток, це не основа.
На уроках ми вчимо дітей правильно писати, розставляти розділові знаки, багато-багато чого, те, що стосується саме науки. І за великим рахунком те, що дітям після закінчення навчання в побуті, в магазині, в транспорті, в такому спілкуванні звичайному людському, воно не зовсім потрібно, ну, скажу так, грубо. А на уроках, от на курсах ми приділяємо увагу саме от культурі мовлення. Тим більше, ну, не секрет, що російські штампи, мовні, оці кліше у нас все-таки в головах наших засіли досить серйозно, і нам виявляється, є український відповідник. І він милозвучний, і він смачний. Природніший, якщо хочеш. Смачний. Ось, і Наталя Миколаївна говорила, ми, наприклад, у нас дуже багато завдань таких. Слова іншомовного походження знаходимо українські відповідники. Виявляється, вони у нас є. І це відкриття. Ось такі маленькі відкриття, напевно, і дарують ці курси. А не тільки те, як правильно писати, наприклад. Ну, можливо, це ще така, ну, за великим рахунком, можливо, колись так і буде, можливо, є і зараз. Це така собі, знаєте, протидія експансії запозичених слів, іншомовних слів, так? Переважання, ну, тобто... дуже багатьох, і коли ми навіть не замислюємося, що це слово іншомовного походження, а можемо сказати по-своєму, і значення слова набагато більш прозоре, ніж те іншомовне. Ми не можемо опанувати мову під час шкільного курсу української мови. І не можемо це зробити тим більше під час курсів наших. Наше завдання – виявити, ну, стійкий інтерес, так? Розвити цей інтерес і зробити так, щоб людина все більше цікавилась і не втратила. Ну, для мене дуже показовим є, що, наприклад, в громадському транспорті, коли я зустрічаюсь із нашими курсантами, там, минулорічно чи позаминулорічно, навіть тоді, коли вони мене не бачать, це означає, що вони, не означає, що вони мене побачили і перейшли на українську мову. Навіть тоді, коли вони мене не бачать, я чую, як вони говорять там, на зупинці, будь ласка, так, або інші слова українською мовою. Тобто для мене це є показовим і дуже важливим. Навіть якщо людина говорить з помилками, навіть якщо це недосконало, це означає, що людина працює над собою, користується мовою. І дуже важливо, що це є прикладом для інших. Сергій, скажіть, будь ласка, у вас скільки в групі було ваших колег? Вони всі були держслужбовці, наскільки я розумію. Так, звичайно. Державні службовці та посадові особи органів місцевого самоврядування. Угу. Ну, взагалі-то від обласної ради приходив майже весь виконавчий апарат. Всі, хто міг дозволити собі в цей час відволіктися від своїх справ. Так само з обласної державної адміністрації підходили люди, які могли собі дозволити в цей час займатися українською мовою, не зашкоджуючи своїй роботі. Ви прийшли на курс і сказали, у мене найбільша проблема. Яка це проблема? Чи це просто, ось як Данило каже, поглибити, розширити? Та, мабуть, тому дві години, от людина каже, мабуть, мало. Також поглибити та розширити. А вас не вчили, до речі, писати, ну, вас, можливо, конкретно то і ні, такі речі, як прес-релізи або повідомлення там для ЗМІ. Ви не вбачаєте в цьому проблему, як викладачі, до речі? Якби нам потрібно від чого було... це залежить? Канцелярщина оця? Якби це їм потрібно було для роботи, і я вивчала їхні потреби, то ми б попрацювали над цим напрямком. Оскільки не було такої нагальної потреби, ми не працювали. Зрозуміло, що є така потреба писати грамотно, але це такий напрямок, який потрібен не кожному. Наприклад, учневі він не потрібен на сьогоднішній день, де держслужбовцю у межах його виконання ним обов'язків це не потрібно. Тому, якби ми працювали з журналістами, так? Ні, журналістами не потрібно. Ні, потрібно. Чому? Ні, журналістам якраз потрібно. Ні, тут якраз потрібно, однозначно. Я просто до чого веду, що тут, ну, що називається, кінцеві бенефіціари, от ті люди, які продукують ось ці, ну, будь-які інформаційні повідомлення, не тільки прес-релізи, будь-що від управління якогось там, не суть важливо якого. Часто ця мова, ну, такий, зворотній бік суржику. Це абсолютно мертвонароджене дитя, якщо хочете. Це нормально? Я просто хочу вас запитати, як викладачів. Тобто є чиновники, і вони ось так от пишуть.
згідно, ну і так далі. Візьміть будь-який приселі. Це штампи. Це не цікаво абсолютно, і це тут канцелярщина, штамп. Канцелярський штамп, він є канцелярський штамп. Скажу, так це нормально, чи з цим треба боротися? І курси тут допомагають? Ні, якщо це в межах офіційно ділового стилю, там, де ми маємо знаходитись, в цих рамках, то це нормально. А якщо ми офіційно діловий стиль використовуємо там, де вже потрібно нам використовувати художній стиль, то або публіцистичний, наприклад, стиль, то зрозуміло, що це неправильно. Тобто кожен стиль, він має сферу свого вживання. І там, де офіційно діловий стиль, то канцелярські штампи – це нормально. Не тільки нормально, я вважаю, що вони там повинні бути. Канцелярський штамп, чому він такий сухий, негарний? Тому що він має бути максимально прозорий. І інакше... Однозначно зрозуміли, так? Да, так. Без щоб семантики, не можна було інакше трактувати те, що саме написано. Ні, ну просто часто на одна сторінка тексту можна, ну якщо правильно її подати, там написати трьома реченнями. А це ось... Ну... Стислість, ну це абсолютно інший аспект. Це вже формулювання стислість, думки, від чого це? Стисло і лаконічно викладати свої думки, вчитися. Добре, Данило, а вам що сказали ваші колеги, однокласники, маю на увазі? Вони в курсі того, що ви відвідуєте курси, чи відвідували? Вони в курсі цього, але на даний момент існує така проблема, що молодь не дуже зацікавлена в вивченні своєї мови. Чому вони не зацікавлені? Ну, вони, я так розумію, ну, однозначно, ви б назвали їх українцями чи патріотами? Українець – це усвідомлення душі своєї, там, де ти народився. Я б назвав їх патріотом, тому що вони саме українці. Але у них є, ну, як вони вважають, більш цікаві заняття. Тобто це гаджети, різноманітні ноутбуки, комп'ютери. А яка була реакція ваших однокласників на те, що ви ходите на курси? Вони не бачили в цьому подальшої, як це мені подальше знадобиться. Але вони не говорили, що це марно. Тобто вони вважали, що у школі української мови буде досить достатньо, якщо щось потрібно буде сказати українською мовою. Угу. А як ви оцінюєте рівень з володіння мовою вашими однокласниками? Ну чи просто ваших однолітків, беремо ширше? Достатньо добрий рівень, тому що в школі достатньо багато роз'яснюють і показують. Але не володіння мовою поза класом дає той негативний ефект, як суржик. Тобто не розмова українською мовою, а щось таке намішане, нерідне. А от давайте от повернемось таки до суржика. Так що виходить, на курсах, на уроках з української мови суржику немає? Чи він, його менше, ну, в вашому класі, в вашій школі? А ось уже у вільному спілкуванні, поза аудиторією класною, цей суржик з'являється? Чи як цей суржик з'являється, тому що у класі діти почувають себе стисло, як би так сказати, у рамках класу. Тобто вони не вільно спілкуються, а вони висловлюють чітку думку. Вони формулюють її і більш, так, більш правильно її висловлюють. Я зрозумів суть нашої проблеми. Курси існуватимуть, здається, постійно. Тому що, ну, за великим рахунком, школа і справжнє життя абсолютно відірвані одне від одного. Ну, тобто, ми там вивчаємо науку, а мали б вивчати культуру мовлення за великим рахунком. Абсолютно. Тобто, не правила, вони чого там не з суржиками розмовляють в школі? Тому що вони як на уроці математики. Правило. Все чітко. Все чітко, від точки там. Є все. Учитель, який виправить на уроці. Можливо, і так. Нічого, власне, немає поганого в тому, що курси будуть існувати постійно. Просто напрямки, за якими будуть працювати ці курси, будуть абсолютно різними. Можна навчати російськомовних українців постійно, переконувати їх вивчати українську мову. А можна працювати з суржиком, це вже трохи інший напрямок. А можна знати гарну українську мову і просто працювати над її вдосконаленням. Ще є в нас такий напрямок, як усна народна творчість. Українська мова дуже багата різними прислів'ями, приказками, але використовувати ми у своєму мовленні не можемо, тому що ми їх просто не знаємо. І навіть якби ми на сьогоднішній день вже гарно знали українську мову, нам би все одно було б над чим працювати. Тобто збагачення нашої мови народними висловами. Тобто потреба в курсах буде завжди. І це нормально, але напрямки будуть різні. Знаєте, українська мова – це не панацея, верніше, курси української мови – це не панацея від того, чи будемо знати ми українську мову чи ні. Для того, щоб ми знали і спілкувалися, і це було престижно, спілкуватися українською мовою, щоб і молодь могла говорити, розмовляти і балакати українською мовою. От, і старше покоління повинно створитися в Україні україномовне середовище.
коли ми будемо вмикати телевізор, вмикати FM-станцію, і ми будемо чути українську мову, то тоді нам буде набагато простіше. Курси української мови, вони підштовхують, можливо, деяких наших громадян, от, мешканців міста Кропивницького. Але ж тотально виправить цю ситуацію тільки тоді, коли буде україномовне середовище в Україні. Коли ми будемо звертатися в комп'ютер, заходить, у нас будуть програми Windows української мови, коли в нас будуть Discovery української мови, ми будемо дивитися, коли ми будемо дивитися, наші діти будуть дивитися, внуки дивитися мультики українською мовою виключно. Ми будемо знати тоді, і тоді для нас це буде ви таким природним. Чином знімаєте з себе частину відповідальності за те, що ви не в змозі переломити ситуацію. Ми не знімаємо частину відповідальності, ми беремо на себе цю частину відповідальності. Берете, так. Ми проводять, влаштовуючи щоб... ці курси, ви берете, так. А ми просто реально розуміємо, що ми змінить світ, український світ в Україні ми не можемо. А от для цього нам потрібні держслужбовці, які будуть говорити українською мовою. Для цього нам потрібні наші державні мужі, які будуть говорити і думати українською мовою. Тоді, коли це все буде, тоді буде українське україномовне середовище. Розумієте? Тільки покладатися на волонтерів, які займаються українською мовою з нашими мешканцями Кропивницького, це дуже нам прийдеться тисячоліттями займатися цією проблемою. Зрозуміло, що громадські активісти своїми силами не зможуть кардинально змінити ситуацію. Але на сьогоднішній день багато, і нещодавно в студії ми зустрічались, говорили з іншої проблеми, обслуговування українською мовою. Багато активістів займаються зараз питаннями української мови. Тобто, якщо таке відбудеться об'єднання, потужне об'єднання всіх громадських сил, громадських рухів, то я вважаю, що, в принципі, ситуація може настати переломна. Зараз ситуація стає все більш гаряча, тобто ми маємо, я впевнена, що назріває кардинальне рішення у мовному питанні, і, в принципі, можливо, що буде зараз якісь великі зрушення. Але зрозуміло, що на волонтерських плечах витягнути це дуже важко. Можливо, вам ваша перспектива – це працювати з цільовою аудиторією? Тобто, ну, держслужбовці в нас вже були, наприклад, водій маршруток, потім офіціанти в закладах харчування, вони повинні самі захотіти в торгових цього. Центрах. Вони теж повинні захотіти цього. Так. Тобто, насильно це вже буде… Ну, чим більше ми будемо нагинати, тим більше буде віддача ось ця, причому негативна. Людина повинна захотіти. І це має бути бізнес орієнтований на це, тому що ті самі водії маршруток, там, ті, хто працюють у торговій сфері. Ну, ми були, нам яскравий приклад минулої передачі, коли ми разом були, яскравий приклад у нас був із файномаркету. Там, де керівництво орієнтоване на те, щоб персонал вивчив українську мову, так, то хоч це і бізнес, вони орієнтували своїх працівників і всі спілкуються українською мовою. Якщо у нас ті власники маршруток, які віддають в оренду свої маршрутки, які наймають водіїв на роботу, якщо вони поки що не орієнтовані і не переконані, що це потрібно в цій сфері обслуговування, то там поки що працювати немає з ким. Тому що, ви розумієте, це ж в додачу до всього, це ще власний час, тобто, а час – це ресурси, це гроші. Скільки тому... тривають курси? Скільки годин? Скільки занять? Щотижня по годинці ми займаємося. З 1 жовтня до кінця квітня. Фактично півроку. Так. Стаття, я тільки не знаю, якого закону, ну, мабуть, що про держслужбу, номер 4, так? Там вказано, що кожен громадянин України зобов'язаний володіти державною мовою, як мовою свого громадянина. Ні, не те. Одним словом, всі держслужбовці повинні зобов'язані знати державну мову. Обов'язково. А те, що ви прийшли на курси, ну, я був би вашим колегою, я б сказав, а Сергій не знає української мови, тому що він пішов на курси. Якщо держслужбовець вже таким є, яким має бути рівень? Тобто, якщо він влаштувався на цю роботу, його хтось перевіряє, чи це на совісті того, хто працевлаштовує цю людину? Як це відбувається? Як визначити цей рівень, необхідний рівень? Чи знову ж таки, я от на вашого молодшого колегу дивлюсь, що тільки бажання, тільки от хочу знати більше, ну, і все. Держслужбовець – це трошки різне, ніж молодий чоловік, який має бажання. А держслужбовець по закону, він має розуміти і спілкуватися українською мовою. А те, що люди приходять
і вдосконалюють свою українську мову. Це тільки плюси. Якби всі приходили вдосконалювати свою українську мову, держслужбовці, то це було б тільки... Сергій Вікторович підтвердить, що їх ніхто не, коли вони беруть на роботу, в них ніхто не перевіряє рівень володіння українською мовою. Але як? Фахівці мають якісь критерії розробити. Як можна перевірити? Так, має бути механізм. Має бути механізм перевірки. Так, і той самий визначений той рівень, тому що ми ж самі говоримо, що різний рівень може бути володіння мовою. Якось визначається рівень чи ні? Чи це формальність за великим рахунком? На даний час ніяк не визначається, тому що не визначені критерії. Саме критерії. Той самий диктант. Хто підготує текст? Служба кадрів обласної ради? Беремо випускний диктант за 11 клас. Ну, є таке, умовно кажучи. Але ж ми не можемо самостійно ввести такий відбір. От людина не прийшла, не здала цей диктант. І їй кажуть, ми вас на роботу не беремо, тому що ви диктант написали на трійку. Ні, ну врешті мають бути критерії. В диктанті може бути одна помилка, може бути 40 помилок. Так? Це ж має бути норма. Шкільний курс, шкільну систему оцінювання задіюєте і все. Я веду до того весь час і постійно, що шкільна система, шкільний курс української мови, чи атестат, в якому написано, що там у Данила буде там 5, чи скільки там, 11 сьогодні, так? Не є підставою вважати, що людина... а знає державну мову на достатньому рівні для того, аби, наприклад, стати потім держслужбовцем. Абсолютно з вами згоден. Можливо, і такий варіант. Тут же знову ж таки, от якби в нас школа несла відповідальність за знання, ті, які вони ставлять оцінки. Не завжди ж ми знаємо, живемо ж ми в цій країні, що інколи ставляться оцінки не такі, які вони є дійсно. От, якби відділ кадрів робив відбір, нічого ж не заважає, знову ж таки, виконувати закон про державну службу і робити якісь тестування на знання української мови відділу кадрів. Ви кажете, якщо людина не знає української мови, згідно з закону вона не може займати державну посаду, то тоді, ну, вибачте, вчи. Чому прибалтиці вони вчать? Там є закон. Там є закон. І він працює, цей закон. А в нас є закон, але він не працює. Немає цих роз'яснень, як зробити, як визначити. От недосконалість наших законів якраз от в цьому є неможливість. Сказала, ми не можемо силоміць заставляти будь-яких людей там іти на курси чи вивчати. А ось якщо це стане силоміць з держслужбовцями, вам не здається, що... Ну, законодавці свого часу свідомо це зробили, не ввели системи оцінювання, критерії оцінювання. Так, як і зараз тому, не приймають що, закони. Ну, як пам'ятаєте, за Ющенка, там 18 тисяч взяло і звільнилося. Їх взяли і звільнили. Ну, тому що так от забажалося комусь. Скільки держслужбовців ваших знайомих, ну, давайте на критерії розподілимо, там, взагалі не знають державної мови? Таких немає. Таких немає. Не може бути. Знають погано і знають нормально і знають, ну, просто класно. Ну, знають погано, також не можу пригадати. На досить високому рівні володіють українською всі мої колеги, знайомі, що на державній службі та в органах місцевого самоврядування. А інакше не може бути, тому що вони просто не зможуть зі своєю роботою справлятися. Ну, то за великим рахунком їм ви б не радили йти на курси, тому що... Чому? Ні, ну тільки ви пішли для чого? Для себе, за великим рахунком, для себе. Ваша робота від цього не страждає, я правильно розумію? Так. Відповідно, у ваших колег теж саме, да? Та сама ситуація. Але рівень може покращитись. Може. Якщо... І покращується. Не може, а покращується рівень. Обласна рада і облдержадміністрація, ну, коли спілкуєшся, заходиш з працівниками, от, в питаннях курсу української мови, там, з інших питань, здаєш будь-яку документацію, то завжди відповідають грамотною українською мовою. Тобто ситуація, можна сказати, там досить хороша, як на мене. Розмовний рівень і в межах їхніх робочих повноважень вони абсолютно на
належному рівні володіють. Набагато гірша ситуація в міській раді. Тобто там дуже часто відповідають російською мовою. Якщо навіть попросиш, щоб тобі відповіли українською мовою, швидше за все вислухаєш перед цим петицію, що вони не зобов'язані так робити. І якщо відповідають, то ламаною українською мовою. Я не кажу, що це 100%, але там знають мову. Я так розумію, що якщо люди агресивно відповідають, якщо люди на робочому місці взагалі не відповідають українською мовою, я думаю, що вони просто не знають. Інна Миколаївна, а що вам краще, закони. Перепрошую, а що краще, ламана українська чи суржик? А чим різниця. Вони відрізняються? Ні, є різниця, як на мене. Ламана українська – це, як вам сказати, це за великим рахунком це правильні слова, але невірно, які невірно вимовляються. А суржик – ну це російські перекручені. Скоріше, ламано – це свідомо ламаємо. Ви думаєте? Мож... Ну, мені здається. Це іноді, коли, знаєте, хочуть показати неповноцінність українську. От я вам вимовлю, але вимовлю так, що ви тому не раді. Ага. Можливо, так. А суржик, ну, пам'ятаємо, що ми виростаємо і чуємо суржик насамперед. Ну, пригадаємо наші шкільні роки. Скільки було українських шкіл? І скільки було з Росії? Дві, здається. Три-чотири, так. І з російською мовою викладання. І ми з вами пішли на українську філологію, тому що і в нас, і ми почали вивчати саме там, на українській філології, завдяки нашим викладачам, збагачувався наш словниковий запас. Суржик, на жаль, ну, напевне, психологи чи психолінгвісти пояснили б краще тут, але ми виростаємо, і ось такі норми у нас отут в мозку закладені, і тому ламати, напевно, і те, і інше дуже складно. І ламану мову українську, мені здається... Так, ви праві, це одне і те саме. За великим рахунком, це те саме. І суржик, і по суті, який парадокс. Людина, яка говорить суржиком, вона не спілкується, не знає жодної мови. Російською попроси, це не буде російська мова. Українською – це теж не буде українською. Зараз у нас, на жаль, суржик з'являється з англійською. Ми сюди їхали, і ми бачили ресторани, назви ресторанів, і самі слова «ресторан» написані англійською мовою. І коли, от, напевно, що у якогось іноземця мозок зламався добряче, якби наші ці рекламні щити сфотографувати, російська і англійська, і запитання, в якій це країні. Угу. Ось. Тому суржик, він не тільки російсько-український. У нас, напевне, постане питання про російсько-англійсько-український суржик. Щось ось таке у нас намішано. І все складніше, і все складніше, і все далі від чистої, питомо української мови. Данило, було щось цікаве таке, що вам дали на цих курсах? Я так розумію, що Інна Миколаївна була вашим викладачем, так? А ви, до речі, де працюєте? От я той самий учитель, який ще й зустрічається з Данилом на уроках. А, тому він пішов на ці курси. Навряд чи він би пішов до знайомої людини. Ні. Це його ініціатива. Ну, тим більше, до речі, питання. Що було такого, що Інна Миколаївна надає на уроках з української мови? Багато вимовляти слова саме правильно. Не перекручувати їх, наголос правильно ставити, правильно показувати подвоєння. Тобто саме мовне. Угу. Якщо письмово я ще можу добре так писати, то з устним мовленням в мене чудірше. Я тільки додам, що Даня до нас прийшов із з школи, де російська мова викладання. Тому у нього такі от виникали проблеми. Він їх долає зараз. Він від початку взагалі переходив на російську мову, тобто йому легше було. Коли з ним швидко спілкуєшся, він, коли українською він говорив повільніше. Коли треба було швидко висловити думку, йому легше було говорити російською. А скільки років ти вже навчаєшся в українській школі, я так розумію? Два роки. Це проблема? Ну, давайте почнемо з того, що російських шкіл у нас не залишилось. У нас там 2-3 класи на все місто. Росіянам, так от навіть скажу. Чи тим, хто спілкується російською? Це проблема, про що Сергій сказав на початку, ось психологічно змусити себе, не знаю, згадати мову, якщо хочете, яку вони вивчали колись? Напевно, що так. Інакше б ми з вами не говорили про проблеми.
Значить, є ця проблема, виникає бар'єр, треба його долати. А в чому тут проблема? Я теж свого часу вчився в російській школі. Ну, правда, на філфак український то потім пішов. Але ж, ну, для мене проблеми немає за великим рахунком. Чому? Проблеми немає. Проблеми, ну, то, що я не навчався в українській школі, і ось, ну, наприклад. Ну, я так само вчилася в російській школі з російською мовою викладання і український філфак. Вам не здається, що просто треба гарно вчитися? І тоді ти будеш знати і російську, і українську, і тут не буде для тебе психологічного бар'єру перейти там, ну, на ту чи на ту мову. Так, ну, май, тут проблема, я коли, ну, це не експеримент, звичайно, але коли я в маршрутці сказала на зупинці, будь ласка, я почула ги-ги, чув на зупинці. А, ось люди справді психологічна, не знають, як. Ось ця психологічна проблема, що на нас, ті, хто говорить українською, на нас, ну, показуємо пальцем. Ну, зараз менше. Менше. А я, Пінна Миколаївна, з вашого дозволу, так би сказав, що це не просто, це не те, щоб смішно, це незвично слово чи фразу на зупинці, незвично. Ті, хто гигикнув, вони в школі її цю фразу не чули однозначно на уроках з української мови і у побуді відповідно. Ні, можливо, вони чули. Побуті однозначно, можливо, в школі, звичайно, але в межах уроку, поза уроком. Ну, вже... це, як то називається, це відірвано від контексту звучало. Звичайно. Тобто, а у нас, ну, до питання середовища повернулися. Школа сама не зможе витягнути людину на те, щоб вона спілкувалася виключно українською. Питання середовища. От середовище повинні і школа робити, і такі курси робити, і телебачення, і книги повинні перекладатися українською. У нас дуже мало якісного матеріалу, який перекладається на українську мову. Невже? Мало. Читайте Павла Загребельну, я не знаю, кого вам ще назвати. Тобто, якщо ви хочете читати українську і правильну літературу, якісно? Вона є звичайно літературою. Можна читати Первоміст, там Євпраксію, можна Павла Загребельна, читати питань немає. Але у нас молодь... Не читає, тим більше Загребельна. Не читає, але вони хочуть читати літературу, яка сьогодні їм цікава. Угу. Так. Те, що там Абаба Галамага перекладає, ну це, по-перше, ціна на ці примірники захмарна. От, через те, що немає такого тиражу. А дітям хочеться почитати те, що їм хочеться, Гаррі Поттера почитати. Розумієте? А в нас його немає можливості. Ми ще говоримо про формування середовища. Якби дійсно українською мовою володіють багато, але не практикують її. Говоримо про психологічні бар'єри, все. Якби дійсно так було, ну, це вже, якщо законопроект стане законом, да? Якби дійсно так було, мову знаєш, наприклад, прийшов у магазин, да, українська за замовчуванням. Навіть якщо тобі хотілося там щось російською сказати, але раз ти, тебе перший продавець за питує українською мовою, ти ж тут отримуєш українську мову, ти зайшов в лікарню, ти знову чуєш українську. Тому коло для російської мови звужувалось, але я не кажу про те, щоб зараз там задавити російську мову, говорю про те, що за рахунок цього збільшувалось би коло української мови, оця площа. І зрозуміло, що в свідомості кожного українська мова тоді посідала все більше місце. Ще раз запитаю, що найбільша проблема? Найбільшою проблемою є кількість, невелика кількість, ну, порівняно невелика кількість людей, які не спілкуються українською в побуті, чи люди, які спілкуються, але роблять це за допомогою суржика? Суржик, напевно, все-таки краще. Суржик краще, і я так думаю, що суржик краще, тут ніж немає, ті, хто не спілкується українською мовою. Суржик більш коварна проблема. Погоджуюся, знаєте чому? Тому що ті, хто спілкується суржиком, вони говорять, вони вважають, що вони спілкуються українською мовою. От так, і все. Так. І ви цих людей, ну, переконати дуже складно. Але якщо людина вперто знає українську мову і не спілкується українською мовою, тому що це не відповідає її ідеологічним переконанням, то це теж досить складно. Я знаю дуже багато людей, які приїжджали з навколишніх сіл міста Кропивницького, і там розмовляють українською мовою їхні батьки, а вони приїжджають і починають штокати і какати. Понимаєте?
Це ще було в 60-х, здається, так, така тенденція. Люди приїжджають, і вони знову таки не став модно і не стала українська мова. Сергій, вам не здається, що ці люди, ну, їм просто забули переказати, тим, хто сьогодні приїжджає там з навколишніх сіл, при всій повазі, що у Кропивницькому так це вже не модно, так вже не говорять. Розумієте? Тобто раніше, за часів там СРСР, там, справді була така тенденція, що тут, ну, правду, не та сама, всі будуть знати. Зараз такого немає. Ну, зараз говоріть, зараз є, це те, що я говорив, що повинна бути державна програма по тому, щоб була українська мова модна. І якщо ми сьогодні з вами вмикаємо телевізор і дивимося програми всі російськомовні, то людина, яка приїздить із україномовного середовища, вона розуміє, що російська мова повинна бути, вона модна, вона по телевізору показує, навіть по радіо каже. Чому ви натякаєте, що не модна вона? Це залишки. Це знаєте, як імперія розпалася, але от, ну, ще на обломках, як українською? Уламках. На уламках, дякую. Все ще це зберігається, ось ця аура така. Ви плавно натякаєте на законопроект 5670 19 січня. Не плавно, я просто натякаю. Автор просто народний депутат Добродомов. Закон про державну мову. Один із авторів. Про що мова? Якщо коротко. Закріпити використання української мови як державної у ЗМІ, виробництві фільмів, серіалів, реклама, книговидання. Там їх 30 законопроєкти. Три є закон. Ще в одному все перевести, все виключно українською, жодних винятків. Це наруга над ким? Над російськомовним, умовно кажучи. Інна Миколаївна. Ну, бачите, ми... Ви за який законопроект проголосували? І тоді курси не потрібні будуть. Тому що всі, як в Латвії. У нас така постановка питання. Або ти за російську, або за українську. Я не проти російської, я за українську. Ось так. Як би ми тут не агітували за українську і не розказували, що не повинна бути російська, вона є. І це було б, напевно, не зовсім правильно у нас з Наталією Миколаївною, коли ми як філологи говоримо, що ця мова погана, їй тут не місце. Ми на Україні. І, на жаль, ми говоримо про те, що мало місця українській мові. А як в цьому контексті ви прокоментуєте слова деяких ваших колег про те, щоб вилучити російську із переліку предметів, навчальних предметів в школі? Вона вже майже зменшена до мінімуму, це по-перше. Я просто на противагу скажу наступне, що навпаки, якби російська залишалась, ну, звісно, не в тих пропорціях, як було там до 91-го року, не знаю, як далі було, на контрасті все сприймається. Дивіться, ось українська – це ось наша рідна державна, ось така вона. Російська – там інакше говорять, це іноземна мова. Вона там слов'янська, споріднена, яку хочете називайте. Але це інша мова. Просто якщо приберемо російську взагалі, то позбавитися, ну, того самого суржика буде ще складніше. Пане Дмитре, ми знову повертаємося до того, що треба щось заборонити або щось не заборонити. Я вам ще раз говорю за те, що не треба нічого забороняти. Треба зробити україномовне середовище. Якби у нас сьогодні... 56-70? Якби у нас сьогодні по телебаченню йшли програми англійською мовою, ми б знали, більшість з нас знали б англійську мову. Інна Миколаївна сказала вам про... про що? Про англійську, коли ми заговорили. Про те, що це може теж буде така сама ситуація, як і з російською, але, ну, сьогодні жодному, вже починає. В жодному законопроєкті ні 5670, ні 5669, там, ні, не пам'ятаю, 36, по-моєму, чи 6,35, в жодному законопроєкті не говориться про звуження сфери вживання російської мови. Говориться тільки про розширення сфери вживання українською мовою. Тому взагалі зараз про мову національних меншин не йдеться. Там різниця лише в чому? Що закон 5670, в ньому прописуються тільки норми щодо української мови, а щодо мов національних меншин, то має написатися інший проєкт закону. А ті два інші проєкти закону, у них прописуються норми і вживання української мови, і мов національних меншин. І ще там одна суттєва різниця. 5670 – дуже хороший закон. Він влаштовує багатьох людей, патріотично налаштованих, і які вболівають
за те, щоб Україна була українською. Але там щодо мови навчання, там прописаний такий нюанс, що мовою навчання може бути не лише українська мова, а і мова національних меншин. Тобто не просто вивчати мову національних меншин, а мовою навчання може бути. А за даними Міністерства освіти, в тих школах, де мовою навчання і мова національних меншин, випускники володіють українською мовою лише 68%. 32% не володіє українською мовою. Тому тут є питання. Але ті два інших законопроекти, які не Василенка, ініційовані вони не громадськістю, там теж дуже багато до них питань. Але щодо освіти, то там якраз мова навчання, там прописано, що мова навчання має бути лише українська. Тобто навчання мовою національних меншин виключається. А як навчати іноземних студентів? До речі, вони теж у вас були? На курсах, ні? У мене ні. Були. У нас працювали інші викладачі, так, Тетяна Андріївна працювала з Снідевичі з ними. Знову ж таки, про що мова? Вони не отримують належного рівня, вивчаючи українську, чи вони її взагалі не вивчають? Ну, наприклад, в Донецькому медичному університеті філіалі. Ну, як приїздить до нас іноземець, він рік вивчає мову, і він потім йому викладають, йому ж не викладають англійською. Або там на якійсь мові хінді, там, або ще. Ну, мають викладати в Україні українською мовою, він має приїздити. Або англійською. Або англійською, якщо в нас є викладачі, які можуть забезпечити англійською мовою. Є, забезпечують. Так от просто суть до чого? Ми говоримо, що про популяризацію, розширення коло спілкування. Серед українців. Іноземці обирають українську, чи ні? Обирають, і українською розмовляють, і вчать. У нас оце чоловік із Африки, він з дітьми своїми приходив, вони разом вчилися, так. Іноземці, розумієте, чому обирають українську? Тому що іноземці вміють любити свою батьківщину. Тобто для них мова тієї батьківщини, де вони проживають, це дуже важливо. Там, де вони жили в себе в країні, для них мова там важлива. Коли вони приїхали сюди жити, вони розуміють, що мова – це важливо, мова нашої країни. І вони, знаючи, що вони їдуть в Україну, для них вже… Природньо, іншого варіанту немає. Ось, це ми тут говоримо про різні мови. Треба знати, нам якось цих шор якось позбутися і подивитись на все, що нас оточує, абсолютно таким живим поглядом, живими очима. І в даному випадку на мову, на нашу мову. Тобто давайте уявимо себе іноземцями і просто скажемо, якщо ми в Україні, ну, приїхали, мешкаємо постійно. Так. Українська, які інакші варіанти? Курси існуватимуть однозначно, я так сподіваюся, не один рік ще. Підстав для цього багато. Ну, поки що закон про мови там не приймуть, не ухвалять, ще щось не зроблять. Шкільну програму не адаптують, тому що, ну, за великим рахунком, не те трошки школа дає навіть щодо рівня володіння державною мовою. Всім зараз дали завдання, всім успіху, дякую, що дивились. Це було так, що ми. Хай щастить. Хай щастить.